заперечення, торг, прохання, благання, прийняття. Ось короткий переказ зустрічі Сі Цзіньпіня з найбагатшим рабом у світі. І це Берактар Ньюс. Вузький погляд на широку с**ку китайської провінції Росіянь. Росіянь, ви на прицілі у байрактарчиків. Байрактар Ньюс. Поки російські війська місяцями безуспішно захоплювали Бахмут, Сі Цзіньпінь всього за 3 дні захопив Росію. Тепер зрозуміло, чого Путін не зустрічав лідера Китаю в аеропорту. Прямо біля трапу облажати Сі, ну, було б якось негарно. Цікаво, що відбувалось на цій світлині. Путін під'єднався до китайської труби? Путін погодився на китайський план миру? З'явився іще двійник Смоктун? Від захопити Київ за 3 дні до зробити приємно Сі Цзіньпіню за 3 хвилини. Надо виконувати. По-другому не вийде. Нарешті уроки Кабаєвої високо піднімати і розсовувати ноги допомогли і Путіну. Але йому за це навіть не заплатили. Плюс ми ще скидки багатьом партнерам робимо. Після такого Лукашенко розмовлятиме з Путіним по-інакшому. Треба роздіватися і працювати. Але, на жаль, ця світлина – фотошоп. Насправді, чувака зліва не було. Та й справжній Путін не такий високий. Розпропаганда запевняє, переговори пройшли строго за планом Путіна. Росія китайська, я ваша держава. Росія васальна, я ваша страна. Я думаю, ви і самі розумієте, що коли ми проіграємо війну, Росія може розвалитися. И вы на это тоже рассчитываете. Но, поверьте, я могу отдать вам больше, чем вы получите, когда Россию будут делить. Фу, как зятя воняет дедом, а? Аж глаза сиплет. Фу! Ой, как сиплет! Фу! Ух! В общем, давайте скорее заканчивать эту встречу, пока у меня еще хоть что-то осталось от суверенитета страны. Чи вдалося отримати хоч щось з того, що хотів бункерний? Це легко можна дізнатися з випуску китайських новин. Вітаю! Піднебесна майже приєднала Підгорілкову. Лідер Китаю поїхав до провінції Москвань, щоб подарувати її лідеру календар. Бо по російському календарю 3 дні вже тягнуться більше року. Також Сі відвідав місто Хуєвінь. Тобто він заїхав в будь-яке російське місто, бо будь-яке місто там – це Хуєвінь. Тож тепер у нас є алмази Якутії, нафта Тюмені, золото Уралу, курське залізо і просто так ще віддали рот Скабєєвій. Нарешті відновлена історична справедливість. Ті, хто сміявся з Забібаса, тепер будуть самі його шити. Які підсумки можна зробити після зустрічі? Цілих 3 дні пу-й-ло лизав дупу Сі Цзіньпіну. В одні ворота. Але потрібно було лизати краще. Чи знадобиться Гаському суду камера на 140 мільйонів людей? На Росії влаштували челендж підтримку свого підсудного царя «Ми всі Путін». Ще одна причина обнести Рашку колючим дротом з охорони. Блін, як би легко знайшли всіх злочинців Другої світової, якби вони фоткались з плакатом «Ми всі Гітлер». Якщо ви всі Путін, то кожному з вас ми скажемо. Пішов ти на разом зі своїм ти поняв мене чи ні? З приходом весни українські птахи повертаються назад. Бо вони теж закінчили навчання на леопардах. Руські дискавері в Байрактар Ньюс. В мережі з'явилось нове відео Путіна під час рукостискання з Сі Цзіньпінем. Коротко про те, що відбувається на Росії після заяв про передачу нам боєприпасів зі збідненого Уралу. Ходять чутки, що Віктор Янукович досі сидить в Білорусі і чекає, поки Росія візьме Київ за 3 дні. La
Лаврову пояснили, що з ним буде в Гаазі. Нарешті ясно, про які червоні лінії говорить Медведєв. Це лінії під його очима після Бадуна. Цього разу Анатолійович пригрозив ударом гіперзвуковою ракетою «Онікс» по суду в Гаазі. Жека, в мене в Кривому Розі жив дядя Толя. Фиячив капець. Так ось дядя Толя теж саме казав магазину, в якому йому перестали давати водку, в борг. Угу. А цей про Гаазі. А так слово в слово, кляну. А головний мивсепутінець не дуже то й тямить в юриспруденції. Бо руйнування будівлі суду ще не відміняє рішення суду. Що, куди ти підеш жалуватися? Головний суд? Ух ти, а це ми! Але Медведєв все-таки зробив свою синю справу. І першу ракету, збагачену його перегаром, запустили на Вашингтон. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск на Вашингтон. Ні, одного перегляду такого епічного відео замало. Давай ще раз. Ця ракета належить до класу «Земля, дах будинку». Гадаю, в ній онук конструктора, якого так намагаються вивезти до США. Це Вашингтон. Можете виходити із сховищ. Вітер не у ваш бік. А ось на китайців чекає неприємний сюрприз. Що скажеш, Євгене? Страшно? Страшно. Дуже страшно, що ми стільки років жили поруч з божевільними, і вони могли до нас спокійно їздити. Ми, отряди Путіна, обращаємося к Філіпу Кіркорову накануні праздника 8 марта. Але не всі в Кремлі п'ють, не просихаючи. Дехто іноді тверезіє, і їм стає дуже сумно. Чим закінчиться все це? Любая війна закінчується миром. Як скоро можна на нього рахувати? Там, якщо уважно прислухатися до його слів, можна почути. Я стара та хвора людина. Відпустіть мене до доньки і зятя в Дубаї. Є така прикмета. Чим старіші танки розконсервовує Росія, тим більше вона хоче миру. Але правильно каже Оленяр. Війна закінчиться переможним миром для України. Миром, завдяки якому Шойгу нікого більше не нагородить. Бо зеки не видають нагороди зекам. Миром, завдяки якому Путін відправиться у подорож до Європи в один бік – у Гаагу. Миром після нашої перемоги. Миром у всьому світі. Наче в солодкому сні, який він, світ без русні. Московія готова стати сировинним придатком Китаю. Тільки б ще трішки продовжити агонію свого диктатора. Але до прийняття якихось рішень на користь Росії хочемо звернутися до лідера КНР. Сі Цзіньпінь, приїдь в Ірпінь, приїдь в Ізюм, в Бучу. Тоді ти зрозумієш, ким є Росія насправді. А ми дякуємо всім, хто бореться з російським злом. І всім, хто допомагає нам подолати ворога. Щиро вам дякую. Слава Україні. Слава героям. Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, чо сидиш, ей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, чо сидиш, ей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, чо сидиш, ей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, чо сидиш, ей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. І най Бог помагає.